Таблетки з вмістом наркотичної речовини вартістю понад 50 тисяч гривень вилучили у мешканця Нововолинська. Напередодні поліцейські затримали 35-річного чоловіка після того, як він збув клієнту таблетки з вмістом наркотичного засобу. Як повідомляє Волинська обласна прокуратура, в ході обшуку правоохоронці вилучили в оселі чоловіка ще близько сотні таких пігулок на загальну суму понад 50 тисяч гривень. Нині вирішується питання про повідомлення волинянину про підозру у незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту, а також збуті наркотичних засобів. Працівники прокуратури клопотатимуть перед судом обрати чоловікові запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.